Купи сміття просто під вікнами. Дрогобич на Львівщині потопає у власних відходах. Полігон, куди десятиліттями возили сміття, селяни завлокували, бо, кажуть, термін його експлуатації давно минув. Сміттєве питання так збурило місто, що дійшло до рукопашної між мером і активістами. Для того, щоб звільнити все місто від сміття, вони все сміття звезли нам під будинки. Люди чергують тут п'яту добу, не пропускають сміттєвози. Це жителі Дрогобича, біля чиїх будинків виросло стихійне сміттєзвалище. Розповідають, завозити сюди відходи почали тихцем. Спочатку засипали непотребом урвище. Коли вже їм не було що засипати, вони почали просто наверх, тут був асфальт, на асфальт, на це все насипати, утрамбовувати, грейдером присипати. Вони заїжджали, ставали там на стояночку, а вночі тихенько це все тут згружали. Через спеку, кажуть, таке сусідство нестерпне. Певні, вже отруєне не лише повітря, а й вода. Нема чим дихати, щурі бігають, антисанітарія страшна. Наші діти їх хворіють, та й ми самі. Ми звідси приходимо, зразу таблетка від алергії. На в'їзді в комунальне господарство 4 вщент заповнені сміттєвози. Водії кажуть, стоять тут уже другу добу. Непотріб гниє, смердить, а везти його нікуди. А де ми маємо то вивозити? А як ми маємо чистити місто? Вибачте, ну то вже робиться катастрофа. Всюди по місті, всюди катастрофа робиться. Стотисячне місто потопає у смітті. Контейнери переповнені, подекуди цілі кучугури. Під час чергової спроби дізнатися у чиновників, коли ж непотріб приберуть, мер двічі ударив активіста. Потерпілий зараз у лікарні із високим тиском. За його заявою у поліції відкрили провадження. Я навіть не ожидав, що він може мене ударити. Ну і він мене ударив от сюди. При виході я стояв, він мені підскочив ззаді і вдарив сюди мене ззаді кулаком. Мер визнає, повівся негідно, але виправдовується, здали нерви. Із лютого місто щодня доводиться вирішувати сміттєву проблему. Просять прийняти непотріб сусідів, бо полігон у селі Брониця, де раніше складували своє сміття, уже майже півроку блокують селяни. Тому й виникло незаконне стихійне звалище у місті. Ми думали, що за день-два вирішиться це питання. Ну, нам обіцяли, що візьмете Миколаїв, наприклад, візьме більше, мав Самбір там взяти, там. Ми домовлялися іще з декількома. Але нічого, всюди відмова. Коли завали під вікнами людей приберуть, мер сказати не може. Каже, сподівається, що вдасться домовитись з селянами, які блокують полігон. Але ті на поступки не налаштовані. Ситуація погіршилася, коли був завіз львівського сміття минулого року. Зараз звалище вийшло вже навіть на приватизовані паї місцевих мешканців. Не припинятимуть свою блокаду і дрогобичани. Знають, що сьогодні з міста не вивезли жодної вантажівки сміття. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина. Спецкор 2+2.